Поліція, прокуратура і приватна охорона. Так сьогодні розпочався ранок у Староосоцькому протитуберкульозному дитячому санаторії в Олександрівському районі. Олександрівським відділом поліції вчора розпочато кримінальне провадження за фактом невиплати заробітної плати працівникам закладу. Хочу уточнити, що відносно директора не реєструвалося, кримінальне провадження зареєстровано за фактом. Попереднє слідством встановлено, що станом на сьогодні, тобто на 10 квітня, заборгованість по заробітній платі відсутня. В санаторії на сьогодні, на 10 квітня, продовжують лікування 34 дитини зі 100, які були раніше. Це не є жодним чином тиском або якимось заняттям якоїсь позиції. Громадські активісти вважають, що у такий спосіб через очільницю закладу відбувається тиск і на колектив медзакладу. Поспілкувавшись з колективом цього закладу, вони розказали про за рахунок прокуратури і поліції, іде тиск на керівника закладу. Фактично на колектив. А потім, знаходячись на місці, приїхала якась охоронна структура з намірами брати під охорону цей заклад. А як вони можуть брати заклад, комунальний заклад під охорону на той момент, коли він не реорганізований, не ліквідований, тобто нормальний діючий живе підприємство? Підстав жодних не було, оскільки фінансове забезпечення працівників має бути з 14 числа, на сьогодні це 10 число, 10 квітня. І тобто самого факту порушення, самого факту скоєння злочину абсолютно ніякого не було. І до того ж маю сказати, що так, підприємство є самостійним розпорядником коштів, але ці кошти їм наповнює обласний бюджет. На даний момент всі фінансові забезпечення працівників залежать не лише від очільниці закладу, а також від обласного бюджету, що вирішить саме обласний бюджет. Попри запевнення обласної влади розглянути проблему фінансування закладу, депутатська бюджетна комісія питання навіть не винесла на розгляд. Відбулося засідання постійної комісії обласної ради з питань бюджету. Що є таке проблемне питання по даному медичному закладу, звичайно, відомо. Я хочу сказати більше, що є проблемні питання і по іншим медичним закладам. Але ці питання вчора на комісії не розглядалися. Зрозумійте, що від нас на підставі бюджетного кодексу пропозиції до розгляду бюджетних питань подає обласна державна адміністрація. Наразі батьків наполегливо переконують забирати дітей із санаторію. З початку тижня звідси вже виїхали 70% пацієнтів. Активісти переконані, у такий спосіб заклад хочуть підготувати до ліквідації. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.